У цьому відео даю вам чек-лист того, що потрібно перевіряти щомісяця, щоб не мати проблем. Більше того, навіть покажу, як це зробити. Ну, це може бути корисно для вас, якщо ви хочете перевіряти свого юриста або бухгалтера, а якщо ведете ФОП самостійно, то це буде для вас хорошим провідником. Тому додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити важливих нюансів. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Ті речі, які я вам буду показувати, насправді займають в місяць не більше 5-10 хвилин. Проте, якщо ви будете їх системно і регулярно робити, це точно допоможе вам уникнути сотні і сотні проблем. Почнемо насправді з дуже банальної речі, але з тої, яку вже починають коли розуміти, то вже далеко запізно, це ліміти оборотів для бізнесу. Знову ж таки, йде мова не тільки про ліміти єдинників, але й для іншого бізнесу у вигляді юридичних осіб чи підприємств на загальній системі оподаткування. Зараз детально все розповім. Ну, почнемо знову ж таки ще раз з банального, з ФОПів-єдинників. Наприклад, той же ФОП на другій групі має річний ліміт обороту 5 421 000, а ФОП на третій групі має річний ліміт 7 585 500 гривень. Так от, звичайно, що цей ліміт не можна ніяким чином перевищувати. Більше того, це ж не означає, що ви цей ліміт маєте заповнити на 99,9%. Треба залишити трішки зазор. Тому кожного місяця відкривайте виписку з банку і дивіться, який у вас ліміт обороту, чи вам достатньо. Якщо ви перебуваєте на загальній системі оподаткування, є ФОПом чи юридичною особою і поки що маєте ліміт до 1 мільйона обороту в рік, то після перевищення цього ліміту вам потрібно зареєструватися платником ПДВ. Відповідно, слідкуйте за тим, коли у вас перевищиться 1 мільйон обороту, для того, щоб цей момент не пропустити, бо якщо ви пропустите, податківці самостійно з радістю вам донарахують ПДВ з того моменту, коли ви мали бути платником ПДВ, і навіть не дадуть податковий кредит, тобто ви собі ПДВ компенсувати не зможете. Тому майте це на увазі. Більше того, в наших реаліях також досить часто зустрічаються і проблеми з фінансовим моніторингом. На жаль, реалії в країні такі, що не завжди є первинні документи, не завжди є документи на працівників, на витрати, не завжди можна довести прозорість бізнесу з різних причин, деколи навіть незалежних від самого бізнесу. А банки досить часто люблять про це питатися, надсилати анкети, опитувальники, запитувати документи і так далі. Тому, якщо хочете уникнути запити від банків, по одному банківському рахунку старайтесь не допускати більше 400 тисяч гривень в місяць, ну, максимум 500. Якщо перевищуєте, є ризик того, що банк почне вас питатися, а чим це ви займаєтесь, розкажіть детально про свій бізнес. Знову ж таки, законно відкрити рахунки в декількох банках, тому обов'язково цим користуйтеся, якщо вам це потрібно. Перевірити свій ліміт обороту, знову ж таки, досить просто. Все, що вам потрібно, це сформувати за результатами місяця, півроку, кварталу, виписку з банківського рахунку і звернути для початку увагу просто на поле кредит. Це підсумоване поле оборотів і вхідних коштів за цей місяць. Відповідно, кредит показує всі вхідні кошти, які зайшли на банківський рахунок. Так, справедливо замітити, що кредит деколи показує не тільки все, що включено у ваш загальний оборот, а й інші платежі, але загальну тенденцію він вам покаже для того, щоб прийняти те чи інше рішення. Якщо будете бачити, що обороту і так достатньо, нема сенсу вглублюватись детальніше. Якщо будете бачити, що вже прям ліміт досягає піку, то є сенс вглибитися в кредит, подивитися, які саме платежі можливо можна не врахувати і рухатися далі. Крім того, за своїм оборотом також можна слідкувати за допомогою програмного касового апарату. Наприклад, в чекбоксі є функція звіт, можна вибрати конкретний період, за який вам потрібно показати звіт, і всі платежі, які ви вибивали під фіскальний чек, вони будуть підсумовані. Якщо вам потрібен чекбокс, лінк є в описі до цього відео, можете користуватися. Якщо ви платник єдиного податку, рекомендую вам періодично перевіряти статус платника єдиного податку, чи часом вас його не позбавили. Поле, в якому пише анулювання статусу платника єдиного податку, обов'язково має бути порожнім, бо якщо його анульовано, то у вас вже немає статусу платника єдиного податку. І на практиці бачимо, що клієнти досить часто це вже замічають невчасно, вже пізніше, коли анулювали статус платника єдиного податку, за цей час вони пропускали оборот, а це означає податки на загальній системі, і вирішити цю проблему вже потім досить важко. Більше того, навіть деколи трапляються такі комедні ситуації, що людина подала документи на статус платника єдиного податку, чому їй цього статусу не дали, вона думала, що все окей, працювала, а по факту була на загальній системі оподаткування і знову проблеми по колу. А якщо ви всього-навсього за 5 секунд перевірите в електронному кабінеті, є статус, нема статусу, вирішите проблему, будете рухатися успішно далі. Також, до речі, нагадаю вам про курс «Сам собі юрист», на якому ми теж будемо говорити про аудит бізнесу дуже широко. Крім того, там будемо говорити про фінансовий моніторинг, типові судові справи,
справи, договори. Одним словом, дуже багато матеріалу на 12 годин, 8 вебінарів. Стартуємо 29 жовтня, буду вас там чекати. Тепер давайте трошки зануримося у судові справи. Можливо, не раз в місяць, але хоча б раз в квартал, я вам би рекомендував заходити в реєстр судової влади і перевіряти, чи часом на вас не подали в суд. Особливо це актуально для бізнесу. Ну, наведу життєвий приклад. До нас досить часто звертаються або інтернет-магазини з одної сторони, або клієнти з іншої сторони з претензіями про те, що інтернет-магазин не зовсім чесно продав товар, товар невідповідної якості або швидко зламався, і в такому випадку є сенс подавати в суд і захищати свої права. Якщо на вас подали в суд і ви про це не знаєте, то може виявитися така ситуація, що ви невчасно надали відповідь в суд, а якщо таку відповідь надати невчасно, невчасно зреагувати, то суд взагалі вашу відповідь не врахує, оскільки є певні строки судового розгляду. І навіть якщо ви були праві, все одно ваша правильна відповідь вам не допоможе. Тому переходьте на сайт судової влади, вводьте своє прізвище, ім'я по батькові або назву свого бізнесу, перевіряйте, чи є проти вас якісь судові справи і вчасно реагуйте на потрібні виклики. До речі, на курсі «Сам собі юрист» ми теж будемо говорити про багато типових судових справ, як захищатися, як реагувати, як їх не допустити. Тому обов'язково вас буде чекати на курсі «Сам собі юрист». Вже скоро стартуємо, лінк в описі до відео, обов'язково бронюйте місце. Тепер давайте трішки поговоримо про звітність і сплату податків. Я знаю, що для більшості з вас насправді звітність і сплата податків – це або автоматична робота бухгалтерів, або така автономна робота на фоні, коли ви там проклацуєте пару кнопок і щось подаєте. Насправді, в таких ситуаціях досить часто нажимаються не ті кнопки, або не всі кнопки ті, що треба. Звіт або не відправився, а якщо сплатили податок, то сплатили не на той рахунок, і потім знов виникають проблеми. Тому час від часу заходьте в електронний кабінет платника податків, переглядайте, чи прийнято попередній звіт, переглядайте в стані розрахунків з бюджетом, чи зараховані ваші податки, це досить легко перевірити, займає 5 секунд. Наприклад, код 101 показує про те, що платіж зараховано. Знову ж таки, це легко, швидко перевіряється, а вирішує сотні зайвих проблем, дзвінки з податкової, листи з податкової, знімає така перевірка легко. Неважливо, чи ви на спрощеній системі оподаткування, чи на загальній системі оподаткування, я би рекомендував вам перевіряти, чи ті платежі, які ви отримуєте від клієнтів, вони в призначенні платежу клієнти пишуть те, що відповідає вашим кведам. Деколи покупці відверто люблять писати дурниці, якщо це дійсно так відбулося, краще якомога швидше повернути такий платіж. Чому? Якщо ви на спрощеній системі оподаткування, вас взагалі позбавлять статусу платника єдиного податку, а якщо ви на загальній системі оподаткування платник ПДВ, можуть бути проблеми з податковими накладними. Так само можуть бути проблеми із списанням витрат, тому, можливо, доведеться доплатити зайвий податок на прибуток. Це легко перевірити, просто по виписці подивитися в загальному, які призначення платежу, якщо все окей, рухаємося далі. Раз ми вже так з вами детально розглядаємо виписку з банківського рахунку, то я би все ж таки рекомендував подивитися, чи випадково нема платежів на користь фізичних осіб. Досить часто в клієнтів при аудитах ми бачимо, що вони там скидають гроші своїм там друзям, родичам, дружині, дитині, батькам, а це не можна робити. Ви не можете просто так скинути платежі фізичним особам. За це з вас попросять 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір. Звичайно, якщо ви скидаєте гроші працівникам, ви про це звітуєте і сплачуєте ці податки. А просто родичам скинути гроші не можна. Треба спочатку на карту собі, а тоді вже іншим людям. Ну і остання порада, яка, можливо, трішки буде егоїстична, але вона життєва і вже багато чув відгуків, що це допомагало. Заглядайте хоча б раз в місяць на мій канал. Якщо щось дійсно суттєво змінилося, я обов'язково про це розповідаю, і ви будете в курсі, не пропустите важливих новин. Наприклад, знову ж таки, я один з перших попереджав про нюанси ФОПів першої і другої групи з єдиним податком, як зараз поступають податківці. Так само, знову ж таки, нагадував про можливі нюанси з ПРРО і застосуванням санкцій після закінчення воєнного стану. Але тим не менше, давайте не будемо про сумне. Нажимайте на відео, яке бачите на екрані, переходьте на нього, воно точно буде для вас корисним. Побачимось в наступному ролику.